Аж наконець хотів би вернутися іще раз до книжки «Твори», що вдалося опублікувати із Євгенія Фенцика. Який ми говорили з вами, що Євгеній Фенцик, автор, повір, 200 творів, літературних творів, а то поет многожанровий, поет, який робив у многих видах літератури. Він і поет, він і прозаїк, він і драматик, він і публіцист. До того додамо, що він ще й літературознатель, так, автор многих таких публікацій з історії русинської літератури, з історії других літератур. І ми з вами говорили за те, що принаймні із тої бібліографії, котра була укладена іще на початку 20-х років ХХ століття, це була така, можемо сказати, орієнтовна бібліографія, котру видали два професори, російський Арістов, Федор Арістов і місний Ніколай Бескіт, історик Ніколай Бескіт. Вона їм давала таку представу, общу представу за творчість, за публікації Євгенія Фенцика, але фіксує поверх 200 публікацій Євгенія Фенцика. От наша книжка, яку вдалося тепер опублікувати, вона має лише 3 твори. Ясне діло, що ми вибрали ліпшоє, аби показати на теперішній час щось ліпшоє із того, що написав Євгеній Фенцик. І отут є лише 3 твори. А які твори ми отримуємо за найліпші твори Євгенія Фенцика? Тут в першому ряді я би сказав за драму «Покорення Ужгорода», котра була написана у далекому 1879 році. Далі за повість «Ніщіє духом», яка була написана, це зачав її публікувати в 1891 році. Аж на конець третій твір «Повість «Учитель Неборак», котру автор написав у 1895 році. І ще раз повторюся, 3 твори із поверх 200 творів, що фактично дає нам таку настроюсь на те, що ми ще мало знаємо за твори Євгенія Фенцика, треба ще більше видавати його творів, і будемо старатися в тому плані. А тепер обернув бися, а що то за твори такі? Перший твір «Покорення Ужгорода». Драма у 5 дійствіях. Автор посвятив ту п'єсу свою Ужгородській духовній семінарії. Тут досить так інтригує, а чому треба п'єсу посвящати духовній семінарії? Інтересно, що у цей час Ужгородська духовна семінарія, а для тих, хто живе в Ужгороді, чи хто просто інтересується нашою історією, повів би, що у ті часи Ужгородська духовна семінарія знаходилася у просторах Ужгородського замка, Ужгородської кріпості. Кожен, хто приїжджає в Ужгород, ходить на екскурсію, тепер то музей, такий краєзнательний музей, там много інтересних атракцій, там йдуть археологічні розкопки, там у музеї є много інтересних експонатів, інтересні експозиції, котрі міняються кожних пару років. А от в старі часи ціла та територія, де можна було, котра була обжита, так, вона була віддана Мукачевській єпархії, і акурат там мукачевські єпископи вирішили, що там буде знаходитися духовна семінарія. Це духовна семінарія колись ще знаходилася у Мукачеві, а пак була переведена в єдно із тим єпископ, котрий сідло єпископа переїхало, або єпископ із Мукачева переїхав жити і урядувати до Ужгорода, і такий
в'єдно з ним туй була переведена і духовна семінарія з Мукачева. От уже 100 років духовна семінарія у 1879 році мала 100 років. І от у цей час Євгеній Фенсик пише свою драму, і ще раз повторюю, у 5 діях, котру посвящає Ужгородській духовній семінарії. У 1879 році у Фенсика не було можливості опублікувати ту п'єсу в Ужгородській деякій новинці. На той час виходила одна новинка Карпат, але Ніколай Гомічков і Євгеній Фенсик, вони були такі ідеологічні противники, то, ясне діло, жодного шансу опублікувати її в Ужгородській новинці в нього не було. А між тим, Євгеній Фенсик, коли вчився з Богданом Дідіцьким, Богдан Дідіцький був першим редактором уже Львовської новинки «Слово», і так, то та традиція, і ще за часів Дідіцького Євгеній Фенсик починав деякі свої матеріали, публікації, писав і під псевдонімом В. Владимир або криптонімом В публікував у Львові, і так вже була така традиція, що деякі свої матеріали Євгеній Фенсик відправляв до Львова. І от той, коли він не мав можливості опублікувати свої твори в Ужгороді, то він вирішив вже може їх опублікувати у Львові. І так вийшло, що п'єса Євгенія Фенсика «Покорення Ужгорода» була опублікована у 1879 році у таких числах, як у январі і на початку февруаря. У январі і февруарі вона була опублікована у Львовській новинці «Слово». Треба оповісти, що як то часто було з нашими публікаціями, котрі публікувалися у Львові, лемпар чоловік можна порахувати на пальцях 2 рук, може маленько веться, може 20-25 було підписчиків Львовської новинки «Слово» на Подкарпаттю, то значить в рамках Мукачевської єпархії Львовської і Пряшівської єпархії. І от ясне діло, що та публікація хоч і вийшла у Львові, але за неї доста мало знали і за деякий час за неї забули. І лемниська ми вертаємося до тої новинки, і вона була опублікована в 1879 році, то представте, коли ми її низько публікуємо в 2021 році, то можна сказати, що поверх 140 років та п'єса не була перевидата. Що то за п'єса? «Покорення Ужгорода». Автор пише за деякі события, котрі перебігали в замку, в Ужгородському замку в 9 столітті. Був то час, коли мадярські, угорські, мадярські племена, перейшовши цілу Європу, а є многі дискусійні вопроси, як вони йшли. Це вони йшли через Київ, це вони йшли причорноморськими степами, це переходили вони Сніжні гори, ми тепер тут і Сніжні гори називаємо Карпати. Я би лишив, дав набік цей вопрос. Але факт, що за деякий час то ті угорські, мадярські племена показалися, прийшли на наше Подкарпаття. І от 896 рік в історії Європи означується як рік, коли в Карпати, а конкретно до Ужгорода, прийшли угорські племена, і на їх путьові стала фактично русинський народ, котрий ще туди не називався русинським, а не князь його не називає русинами, але називає його слав'янським, деяким слав'янським народом. Ясно річ, що то є пращури теперішніх русинів, котрі боронили свою землю від мадярських, будемо говорити так, язичників, так? Бо русини у цей час уже в 863 році прийняли християнство, це був християнський народ, а мадяри, гуни
це наслідники гуннів, наслідники отих іще аварів, це перед тим наслідники Великого Аттіли, так, вони були не християни, вони були язичники, і ясно, що ті дикі племена, котрі прийшли на території теперішнього Верхнього Потисся, на своєму путьові нічтожали все. І автор пише за отот момент, коли мадяри прийшли під стіни Ужгородського замку і хотіли покорити наш народ. І тут би треба сказати, а витки черяє Євгеній Фенцик ту інформацію. На ті часи була опублікована, була знайдена рукопис від деякого аноніма, так, можна сказати, що то був нотар мадярського короля Бели IV, і цей матеріал був опублікований, мені це видить перший раз у Відньові, із котрого дається видіти історію 9 століття, де фактично анонім описує, як мадяри приходять під стіни Ужгородського замка. Він пише, що вони прийшли і були то землі гунг, так? І пише, що їх туй фактично був град Гунг. І пише далі, що вони напали на тих слав'ян, і що мадярське військо перед тим оточило мури Ужгорода, і аж за деякий час, коли воно розбило військо князя Лаборця, Лаборець став тікати геть у бік, як він пише, Земплінського града, і що мадярські кочовники, мадярське військо догнало, настигло князя Лаборця, і туй на березі одної річки його забили. І от того часу ця річка, а тече вона тепер, фактично цю річку знаходимо на території Словакії, так, досить близько від границі з теперішньою Закарпатською областю України, річка так і називається Лаборець. І от та історична хроніка от того нотаря, от того хроніста, котрого ми знаємо як анонім, вона стала основою для творчості Євгенія Фенцика. Треба повісти, що це досить популярний сюжет, його декілька писателів фактично писали за приход мадярів у Карпати, і можна то і повісти і за словацького писателя Богуша Носака Незабудова, який написав оповідання «Лаборець», то й можна сказати і за Анатолія Кралицького, який в 1863 році описав іще туди як монах Марія Повчанського монастиря, і якраз у той час переходив служити до Мукачевського монастиря, зробив оповідання князь Лаборець. Ми знаємо, що теж оповідання покоріння Ужгорода було написано і Олександром Гомічковим, і Іван Сілвай писав. То, значить, це була досить популярна хроніка, і кожен писатель у своєму літературному творі хотів сказати дещо інше, дати свою версію, своє розуміння, як треба трактувати ту історичну хроніку. Хоча й автор Євгеній Фенцик пише, а автор написав таким стиховим розміром, віршованим розміром цю драму. У ті часи вже писали, практично то був вже час, коли писали прозу, але він написав стихами. І автор дає своє відження. Хоча й
він ся занурює і пробує нас, читателя, занурити у 9 століття, фактично його ідеї, його мислі, його тужба, його мечтання пов'язані з 19 століттям. Автор гейби, коли посвящає свою п'єсу духовній семінарії, він гейби обертається до семінаристів, до тих молодих людей, котрі учаться в тій духовній, Ужгородській духовній семінарії у стінах Ужгородського замку. В тому боці він хоче їм пригадати, що ви не забували, де ви ся учите. Ви ходите кожен день, ви учитеся жити, учитеся бути священниками у стінах священного про кожного русина замка, в якому колись у 9 столітті правив князь Лаборець. І ви мусите бути защитниками, поборниками своєї землі. Не забудьте за то. Будьте достойні правнуки от того славного нашого князя Лаборця. Автор занурює нас у 9 століття і достав якийсь, може повісти романтичному, це, що мало яжеся з історичними якимись конкретними обстояннями, описує нашу землю як Карпатський регіон, як землі князя Лаборця, як територію, де був народ, котрий стояв на досить високому такому етапі, переживав високий етап своєї цивілізації. Автор описує, що наше общество вже було розділено на многі класи, соціальні верстви. Воно мало своїх князів, воно мало своїх рицарів, воно мало своїх бояр, жупанів, і воно мало теж свої нижні соціальні верстви, таких як селяни, це він описує робітників. І автор описує, що цей період як досить неуспішний про карпатських русинів, бо це був час, коли почалися міжеусобні такі, можна сказати, міжеусобні деякі міжеусобна боротьба між різними верствами русинського народу. І у цей час акурат прийшли кочовники, угорські кочовники, що фактично стало одною із причин, чому упало княжество князя Лаборця. Бо много енергії він посвятив акурат, він мусив посвятити акурат тому, щоб скріпити своє общество, якось ту міжеусобну боротьбу пригасити. Автор починає свою п'єсу акурат з монолога Лаборця, котрий не знає, як примирити бояр і робітників. Послухайте, яким красним слогом пише Євгеній Фенсик. Лаборц стоїть один. Я утомился сим правлением уж, труждаюсь вдень, вночі спать не могу от тягостных запот, искаю средств, которыми возможно бы создать благополучный быт в своей земли. Законы созданы хорошие, но нельзя всем угодить, удовлетворить нельзя боярам в місті и народу. Робочий люд хотел я облегчить, и вот волнуется бояр, могучий класс, а бедный крестьянин во слепоте своей идет за ним. Что ж делать? Я обуздать хотел бы злых бояр, но одного смирю, другий же причинит бунт, и пагубно смятенье, и потрясет мой княжеский престол. Нет, строгость здесь не стоит ничего. И так простить мятежное волнение и не внимать роптанию непокорных, но сим я обнаружу слабость и княжеской лишуся чести. Мне об этом должно размышлять. Презрить ли все
или наказать бояр. От таким словом пише Євгеній Фенцик у своїй драмі «Покорення Ужгорода». Автор у 5 діях розказує за перипетії боротьби Ужгородського замка і війська князя Лаборця проти мадярського, угорського війська. Автор заводить до п'єси декілька дійових героїв, так? Тут ми видимо і Лаборця на одному боці. На другому боці ми видимо Єфросинію, його дівку. Тож ми видимо Ярослава, жупана Ужанського, і Мирослава, його сина. Автор фактично показує нам, наскільки то був драматичний момент в історії карпатських русинів, в історії княжества Лаборця. Він пише, що і деколи отець і син стояли по різні сторони тої барикади. Бо отець йшов на сина, а син бився проти отця. І от то та фактично міжособні распрі, вони привели і тому, що і коли прийшли мадяри під стіни Ужгородського замка, то отець і син стали по 2 боки барикади. І Ярослав, отець, готовий винищити свого сина, бо син не став із ним в'єдно проти князя Лаборця, а на руби став на боці князя Лаборця. І так, п'єса «Покорення Ужгорода», вже сама п'єса «Покорення», назва п'єси говорить за те, що на кінцеві, в фіналі, ми будемо бачити якісь фінальні сцени покорення Ужгорода. І направду автор, слідуючи тій історичній правді, описує досить так трагічний момент в історії Ужгородського замка, в історії війська князя Лаборця. Військо так і не дочекалося помочі від других слав'янських народів, від других слав'ян, котрих вони кликали на поміч. Ми бачимо, що військо розбитоє, деякі фрагменти того, маленькі часті того війська позбиралися десь близько річки Лаборець. Вони хочуть придати землі тіло князя Лаборця і клянуться на те, що до своєї смерті будуть боротися за незалежність і свободу своєї землі. Отак автор описує історію князя Лаборця у п'єсі «Покорення Ужгорода». Але можна представити, що у 19 столітті у рамках асиміляції ця ідея ідея Євгенія Фенцика була досить актуальна і досить остро її могли фактично прочитати угорські урядники, угорська власть. Автор ніби обертається до русинських, до тих молодих хлопців, семінаристів духовної семінарії. І то, що фактично на кінцеві п'єси обертається від війську князя Лаборця Мирослав, коли він каже, що ви мусите вибрати, що ви хочете, друзі. Перед нами має бути ідея умерти або побідити, то цей призив кожен семінарист Ужгородської духовної семінарії міг прочитати по-своєму. Автор гіби пише, автор гіби обертається до молодої генерації русинської молодежі.
и с такими словами: «Дерзайте же, любезные друзья, Отечество зовет на брань своих сынов, теперь или никогда. Теперь вооружайтесь, защищайтесь, чтоб не победил кичливый враг славян. Спастись или умереть. Вот наш девиз. Победа или смерть. Вот храбрых зов. Ну, присягните же, хоробрые друзья, здесь умереть или победить». Ми видимо, що і на кінцеві 19 століття ці слова доста актуально звучали у п'єсі Євгенія Фенцика «Покорення Ужгорода», де у реаліях тогочасного угорського королівства, угорської держави ми знаємо, що місна русинська інтелігенція виборювала своє право бути русинами, виборювала своє право не асимілуватися в мадярському такому етнічному морі, виборювала своє право лишатися на своїй землі, учитися в своїх школах, говорити і писати народним язиком, мати свої новинки в русинському язику, це в якомусь варіанті із близькому до русинського язика, як то, приміром, наша інтелігенція, котра основала язиче. От такова є обща концепція п'єси «Покорення Ужгорода».